наших зборів я вислала їм, вони зараз в окопах. Вже 13-й день, 85-й батальйон розвідки, 105-й, 45-й. Та виходите, вони дуже пишаються нами. Та виходите, що відео geschickt von unseren unter Lager, was wir eingesammelt haben, von die Sachen, die wir in die Ukraine verschicken haben. Und das sind die Soldaten aus der Brigade 45, aus der Brigade 85, 105 und 46. Вони передають величезне дякую кожному з вас, які долучаються регулярно до допомоги, до зборів, які пам'ятають. Jedem von euch und jeder, der unterstützt zu den mit Sachen und mit allen möglichen Geldsammlungen und so weiter für die Ukraine, für Soldaten. Кожен з них стоїть там, Фрау Штрус здесь. Сегодня, не знаю, волю, я не... Наше право я учусь у нее. Где она? Где она стоит? И мать, возможно, вести нормальное, безопасное на разе життя. Один из тех солдат, который в Украине пишет, который пишет не только в Украине, который пишет нас все, кто здесь, в теплом, в Frieden. Leben, weil die sich Sorgen machen, dass wir auch, dass uns gut geht. І ви знаєте, коли я в них не запитую, як ваші справи, вони завжди говорять, що в них все добре, все супер. Жодного разу вони не жалілися на те, що важко. А там важко, там страшно, там холодно. І в мене фраги. Wie es denen geht, sie sagen immer, es geht uns gut, es ist alles super, aber ich weiß, wie es schwierig ist, ja, wie es kalt ist, wie die Verhältnisse, wo sie wohnen, wo sie leben, sich befinden. Тому я звертаюся до кожного з вас щодня. Достойно нести це звання українки, українця в світ, тут в Європі, де ми зараз є, в місті Ковсні-Вечені. Завжди нести і показувати іншим людям, хто ми і що ми. Тільки найкраще, тільки достойне. Пам'ятати за те, що війна ще триває. Долучатися всіма можливими можливостями до зборів. Все, хто чи може, тому що лише в єдності наша сила. Коли ми об'єднаємося і приймемо один одного, і будемо робити заради спільної мети, не вопреки, як кажуть, не наперекір, а разом, єдино. Тому що вони там за нас, пам'ятають, вони там за нас стоять. І тому ми, і жодна війна ніколи не була виграна без тилу. Ми маємо стати для них надійним тилом, який допоможе якнайшвидше закінчити ці страшні дні війни. Тому слава Україні! Героям наша слава! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! І будьмо разом, єдині, допомагаймо, підтримуємо один одного, як можемо. Не вставляємо палки в колеса, як інколи ми це вміємо, тому що всі ми буваємо різні. І пам'ятаємо, що війна триває за перемогу кожен з нас. Слава Україні ще раз. Дякую. Героям слава! Also ich bitte um die Unterstützung. Ich bitte, also es war sehr viel gesprochen, ja, also ganz kurz, ja. Wir sind Ukrainer, hat sie gesagt, und wir sind stolz, dass wir Ukrainer sind. Und wir möchten auch von hier aus, von diesem friedlichen Boden auch die Ukraine helfen. Und wenn jemand von euch irgendwelche Hilfen oder helfen kann, bitte hilft ihr. Und sie hat auch gesagt, dass wir sollen auch einander unterstützen, füreinander da sein, zueinander da sein. Ja.